Ранок голови Офісу президента Михайло Подоляк назвав пропозиції щодо відновлення переговорів черговою спробою обманути Росію та світ. Подоляк пояснює, Росія накопичить резерви, а потім встромить ножа у спину. Якщо ж зараз заморозити війну тимчасовим перемир'ям, Росія засяде на окупованих територіях, облаштує там опорні пункти та відновить наступ. Переконаний у цьому пан Подоляк. Він також наголосив, що Україна обов'язково повернеться до перемовин, але у правильний момент і з сильною переговорною позицією. Це є дуже важливим.